Цікаву книжечку надибав у Львові в Букіністі про львівський філіал Центрального музею Володимира Ілліча Леніна. 15 гривень коштує, бачите, така, ну, забавка, можна сказати. Дідусь Ленін, фотопортрет. 77-го року видання книжка. Музей сам відкрили 22 квітня 1950 року. Я колись у ньому кілька разів навіть був у Львові, у цьому музеї. Ну, такий, в принципі, мені тоді що цікаво було, там багато було моделей таких різними, там броненосець Потьомкін, ленінський броньовик, було таке, бачите, там теж маніфест комуністичної партії на українській мові, виданий у Львові в 1902 році. І оці от моделі були такі, там приміщення, будинок, що такий чимось нагадував, як хатку Барбі, де вони, мовляв, друкували газету «Іскра». Тобто там такий будинок в розрізі, підвал, сховок там спеціальний такий, схрон, і от де друкували газету «Іскра». Тут от картина арешт галицьких селян з багажом газети «Іскра». Галичани допомагали Леніну революцію готувати. Тут як зі Львова, через там Броди, через Тернопіль, в Кам'янець-Подільський возили ленінську газету, допомагали, так би мовити, готувати революцію. О, дуже цікава теж картина «Геній українського народу» Іван Франко і його колега, побратим по боротьбі за права трудящих в Галіції Михайло Павлик, почту з Женеви отримали, читають газету «Іскра». Дуже цікаві були там видання такі, то, що ці на українську мову всяка ця ленінська продукція перекладена. От, ще теж цікава картина, бачите, зустріч Михайла Коцюбинського, геніального українського письменника з Володимиром Леніним у Максима Горького на острові Капрі. Ну, теж смаки були, що у Горького, що у Михайла Коцюбинського, теж не хотіли десь по якихось норах сидіти, зеленим туризмом розважатися, а на Капрі, там от ленінська праця, держава і революція, така теж на українській мові. Лист до робітників і селян України. Телеграма Володимира Ілліча Леніна 7-му всеукраїнському з'їзду рад. Ну, такий загалом цікавий був музей, звісно. Особливо цими макетами і моделями. Оце от можна було там подивитися там на броненосець Потьомкін, на кораблі. Ну і тут уже як. О, привіт галіцийським комуністам. Просто прекрасна картина. Чесно кажучи, воно якось навіть зараз би стьобно було піти подивитися на цей музей. Ну, але він його розібрали на запчастини після проголошення незалежності України. І там тепер виставку взяли Національного музею. Ну, такий залишилася такий буклетик от усього цього. Оцей партбілет дідушки Леніна з номером 00001, то я пам'ятаю, то я його бачив в музеї. Така цікава штука. Ну, але музей був саме цікавий цими моделями всякими різними, там, де вони друкували іскру моделі будинків, модель броненосця Потьомкін. Мені, принаймні, в такому тоді ранньому підлітковому віці це було дуже цікаво. Такий чимось нагадує теперішні сучасні музеї. Дуже мало артефактів. От я колись був в музеї польських євреїв, Пол-Ін у Варшаві, теж такий, це дуже гарно ідеологічно заточена експозиція. Ну, але артефактів мало. Ну, те чимось нагадує теж таку. Практика така, так би мовити, вже була і в радянські часи.